привезли з цих змагань 12 медалей. 4 перших місця, 5 других місць і 3 третіх місць. Наша команда виступала во всіх розділах, які були. Це легкий контакт до першої технічної дії, це дозований контакт без зупинки часу і ката зі зброєю, ката без зброї. Я виступаю в багатьох видах єдиноборств по всій Україні. І в рукопашному бої знаходяться більше спортсменів високого рівня, ніж в інших бойових мистецтвах. Якщо я виїжджаю на ці змагання і займаю призові місця, на той момент я зайняв перше місце на цих змаганнях, де підтвердив канати майстри спорту України з рукопашного бою. Тоді так, я вважаю себе рівним їхнім рівнем. Змагання були складні, було дуже багато суперниць. В одній категорії з легкого контакту було 9 суперниць, багато майстрів спорту, чорних поясів і набагато вищі кваліфікації, ніж в мене. Дякую суддям, що вони побачили мою жагу, моє бажання до перемоги, щоб я старалась і хотіла отримати призове місце за мою техніку. Вони в кінці змагань мені дали цей кубок, нагородили мене.